Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку Волинської області, у квітковій крамниці «Флора А» на вулиці Івана Франка, 44. Як бачите, сьогодні завозик різноманітних рослинок. Я тут просто не можу відірватися від краси, адже кожна квіточка по-своєму красивезна. І хочу трішечки вам показати ось куркума, хто не бачив, можливо. І як виявилось, я вперше таке бачу особисто, фарбованка є не лише серед орхочок, а фарбована ще є гвоздика. Мало того, що квітка і так сама по собі прекрасна, але все ж таки людина вміє в лапках підкоректувати навіть колір. Цього разу привезли ще ось такі пафи. Проте у мене під ногами ось тут така орхополяна. Дуже-дуже ароматить щось. Знаєте, це ароматять ось ці красуні. Це Pink Rose. Неймовірна новиночка, принаймні така назва Pink Rose зазначена в накладній. Дехто з орхолюбів каже, що це сакура. Якийсь там номер, не знаю точно. Але річ не в назві ж, правда? Pink Rose то хай буде Pink Rose. Сакура то хай буде Сакура Pink Rose. Тут найголовніше не це. Найголовніше те, що вона так ароматить. Я дуже небайдужа до арому орхочок. І особисто мені вона пахне ще більше, ніж парфумки. Оскільки це мультик, то в домашньому, звичайно, що вона буде дуже пишно розквітати. До речі, ось є Pink Flamingo. Тому гріх не зробити рубрику. Порівняймо. Зліва Pink Rose, справа Pink Flamingo і, як бачите, абсолютно різні. Хоча обидві в рожевій гамі. В наявності є Boudion, який напівмутантик, не повністю він змутував, малесенький, компактний, у рості корінчики. Проте хотів він випендритись, ну, не зовсім у нього це вийшло. У домашньому, як він розквітне, лотерейка. Можливо, повністю метелику, а можливо і ні. Violet Queen цього разу також привезли. Також вони невеличкі, компактні, розгалужені на бутонах. Кореневу не бачимо, але продавці вам знімуть огортку та покажуть. Із мультиків білосніжній Інсбрук також привезли. За кореневу систему, наголошую, обов'язково уточнюйте у продавців, не у мене, я не продавець. А я ж продовжую нашу орхо-прогулянку. В наявності, як бачите, цього разу є Little Zoro, він же ж індіан саме. Прекрасна коренева у нього. І поруч із ним мультик, але крупноквітковий Мотагуа. До речі, в Мотагуа коренева бомбезна, дуже жирнючі корінчики. Із жовтенької гами також в наявності є Лапас, і не один. Обрати, як і Мотагуа, є з чого. Адже по декілька штук. І ось така коренева. А вона непогана і доволі-доволі хороший стан, жодного жилеподібного корінчика. Ось така кралечка в наявності, це також мультифлорочка, але я не знаю назви. І корінечко за огорткою. Ще раз помилуємось, квіточка дуже ніжна, красива. А у цієї кралечки, у якої я також не знаю назви, квіточка більш насичена, але по-своєму красива, як і в Есмі. До речі, Есмі мені геть як підлітки, адже вони мінічками виглядають в малесеньких горшечках. Торф-скляночка, яка огорнута мохом. Нагадую, що Есмі також арома. А ось ця мультифлорна пишнулька мені геть подібна на Лолу.
кому дуже-дуже важливо, погугліть, подивіться. А на горщечку сорт підписаний як невідомий. Коронева у неї дуже розкішна. Ну, ви бачите, як і листова розеточка, як і квіткова вгорі шапочка. А я з однієї орхополяночки одразу йду до іншої. Адже тут у нас сьогодні роботи непочатий край. Мусимо швиденько з вами подивитись асортимент, а ціни будуть виставлені на сторіночці Флори А. Посилання, як завжди, кожного магазину, де я знімаю, даю в прикріпленому коментарі та у описі під відео. Як бачите, привезли Джиліан. Можливо, хтось шукає. Без мутації, але прекрасний стандарт з шикарною кореневою. Красивезний красень, гламурний, та убрати є з чого. В наявності є дуже багато King Car, блискавка. Бігліп також дуже-дуже красивезний, ось така у нього коронева. А поруч із ним стоять ще ось такі кралі. Хто це, я не знаю. Доволі простенька, але дуже загадкова. Поглянемо ще її кореневу. Адже нам цікаво все побачити, що не приховано. Правда ж? Не дуже багато корінчиків, але желеподібних немає. Вибір їх також величезний, тому я гадаю, що знайти в горшечку таку кралю, в якої багато корінчиків, також є з чого убрати та знайти. Уточнюйте ці нюанси у продавців. Величезна кількість ще ось таких насичено-бузкових кралечок. А поруч із ними ось така. Не знаю назви, але смаки у нас з вами в усіх різні. І оминути цю красуню я не маю права. Ось така вона по-своєму красивезна. До речі, можливо, хтось шукає біглій принцеса. Ось він є. І коронева у нього дуже шикарна. Компілейшн також в наявності. Ох, а тут цілий океан Пікассо. Височезних, крупноквіткових тарілочок. Причому зображення на них в деяких дуже багато крапу, а в деяких менше. Тут вже хто яку собі обере, адже смаки у нас різні. Біля темно-бузкових стандартів також є в наявності світло-бузкові. Ось такі красуні. І поруч із ними там ще приховані крупноквіткові, білосніжні. Усі ці орхочки стоять внизу, і вони дуже-дуже височезні. А я ж тут відшукала ще ось такого бігліпчика. Можливо, комусь він западе в орходушу. Ось така коронева у нього. Ох, не дають мені спокою ці такі жирнючі корінчики. Ну, краса ж, правда? Класний бігліпчик, розгалужений. В наявності також strawberry cake. Ну, ми ж знаємо, що це чорничний пиріг, а не полуничний. А також motion. Із мультифлорок віднайшла ще Santa Rosa. Також пишнулька. Красивезна листова розеточка. Аген, ось там вгорі. Бачите? Орхо океан тоші. Крупноквіткова квіточка до 10 см. З насиченим темно-бузковим сплешем по пелюсточці. І помилуємось короневою, бо вона дуже-дуже крута. Ну, ви ж бачите. В наявності є також декілька штук Монако. Можливо, хтось із вас шукає. Ось такі вони. Ох, а я вже по запаху чую. Свого улюбленця, лаврика. Так, Сого Лоуренс, це саме він. І горшечок такий, знаєте, важкенький. Ох, там корінчиків я відчуваю.
Дивимось далі і бачимо, що привезли бігліпи-аладінчики. Коренева за паперовою огорткою. А поруч із ними декілька штук ось таких неймовірно красивесних, жовтеньких, насичених красунь з біленькою губою. І ось таких бігліпчиків мультифлорного типу, дуже-дуже розгалужених у неймовірно красивезній кольоровій гамі – рожево-зефірній. Цього разу привезли роттердамчиків. Ось таких розгалужених, поглянемо кореневу, на жаль, за паперовою огорткою. Але наголошувала і ще раз наголошую, просіть продавців, вони вам все покажуть. А ось це криптікс. Особисто я його бачила лише в інет-магазинах, тому вживу бачу вперше. У нього листочки з крапом, до речі. Цікавезний сорт, звичайно. До речі, з новиночок. Мадонна. Бігліп Мадонна. Колір камера зовсім не передає. Правду кажучи, я б його не назвала Мадонна, я б його назвала б яблуневий цвіт. Хоча яблуневий цвіт, звичайно, не такий насичений, але це все мої особисті фантазії. А я ж вам показую його при різному освітленні. Чому? А саме тому, що вживу він бомбезний, повірте. В наявності є бігліпчики Ромблон. Коренева у них постійно хороша. Ось я ще жодного разу не бачила, що була якась погана коренева у Ромблон. Біля Ромблон стояв калімантан, тому вам показую, він також є в наявності. Поглянемо його кореневу, вона також прекрасна. У їхній когорті я віднайшла ще ось цього білосніжного красення бігліпа, подібного дуже до сорту медуза. А у їхній когорті я віднайшла ще ось цю красуню, яка подібна до пелоти. І ще ось такого жовто-лимонного бігліпчика з круглесенькою губою. Каріночка тут стоїть, поруч із неї Арксрей. Дивимось далі, а далі ще ось такий тут красень. Справа від нього знову Арксрей. А там у нас хто? А у нас там Еліс. Бігліпчик також дуже красивезний. А внизу стоять Лонг Прайд та Бальбіна. Серед них ще де-не-де бачу стандарти крупноквіткові. Сорту не знаю, але можливо на відео щось побачите, зробите скрін, якщо вам сподобається, і усю інформацію уточните у продавців магазину Flora A. Уявляєте аромат? Орхо Океан Сого Лоуренсів. Я їх вживу стільки багато не бачила. А справа від них Орхо Океан Пініфів. А пініфів до кольору до вибору. І темніших, насиченіших, і навпаки світліших. Коренева у всіх прекрасна, бачите? Один краще іншого. Я не знаю, як ви, а я вживу, як бачу таку кількість одного сорту. Вражаюче просто явище. Бігліпчики Ебро в наявності також є. І в цього разу небагато трішечки є, але все ж таки є сурсонгів. Я не знаю, що це за крапунчик, але він такий цікавущий. Погляньте. Взрив барв. Туніс наявності. Ох, колір у нього. Коренева ось така. До речі, ви проходите повз біленьких. Я ніколи, я навіть біленькі всі дивлюсь, адже у них можна дізнатись назву. Погляньте, дама Бланш перед вами у всій красі. Жовтенький Мілан в наявності. Давненько його не привозили. Коронева у нього хороша. Із помадних відтінків в наявності Нарбона.
У неї коронева також прихована, але ви все знаєте. Серед рожево-бузкових дівчат ось тут заховалась Касія. Бебі Пейс також є в наявності біля дюрбана. І ось така новиночка. Бігрівчик, який дуже подібний на пастелу кіс, але це не він. Зелений дракон бігрівчик в наявності. І ще ось такий жовтенький. І крупноквіткова краля на каскаді до 12 см. Також є дуже розгалужений Манхеттен. Кореневу не побачимо, знову приховано за огорткою. Ще ось така краля, цікавенька, правда ж? І ось така, з хорошою кореневою. Ух, яка кралечка, неймовірна, інтісан, погляньте. І миловидна, і граційна, і така цікава, з графікою. На пелюстці, погляньте стан, бомбезна. Можливо, хтось побачить вперше, і Орхо закохається. Ох, красуня. І цей красень, який красивезно насичений. Бігрівчик. Мандариново-лимонний. Корінчик із одного боку є, з іншого немає. Ось такий ще є бігрівчик, дуже крупноквітковий, дуже-дуже подібний на принцесу Кантару, але це щось інше. Не знаю, хто це, якась новиночка. Але квіточка, ого-го, яка величезна. Із бігрівчиків ось такий в наявності, ще ось такий в наявності, а також є ще ось такий, також дуже крутий. Із крупноквіткових стандартів Education. Погляньте, букет. Ефектний дуже цього разу Education. Ще ось така красунька. Ну не знаю я, хто це. Когось вона мені нагадує. Але навіть згадати кого не можу. Можливо, ви нагадаєте. І коріннячко у неї. А коріннячко у неї за паперовою огорткою. Проте горшочок тугенький. Ще ось такий бігрівчик мультифлорного типу. Також красивезний. І ось така красуня мультифлорочка. І жовто-оранжева поруч із нею. Ось така арому. І парфумочка Дасті Бель. Також в наявності. І серед них Бальзано. Також. Дуже-дуже хорошому стані. Насичено оранжева красунька. Мультифлорка. Дивимось коріннячко. Інтрига. Є коріннячко, жилеподібних немає. Із мультифлорок в наявності є Росетто, арома. Як на мене, вони вже воно такі красиві, як і ця красунька. Квіточка десь 7-8 сантиметрів. Коріння яке красиве. І ось такий бігліп. Ой, ще не орхідейка, одна краще іншої. Ну правда ж, погляньте. Ну як можна сказати, що вона не гарна? Неймовірно красивезна. Ох, а тут який бігрівчик цікавий. Дуже красивий по-своєму. І коренева у нього дуже гарна. І балет навіть є. Дивимось його коріннячко. Є коріннячко з цього боку. В наявності також є бронзові буди. Коронева за огорткою у них. Ох, так високо, але побачите все рівно. Папушки є. І мені здається, там є юка. І ще погляньте, тут є пироги. Ой, там ще щось є. Одразу уточнюю. Бо вам же ж цікаві ціни, правда ж?
Залишаю посилання внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі на інстаграм-сторіночку цієї квіткової крамнички під назвою Flora A. Ціни вони сьогодні обов'язково виставлять. Тому усі деталі, а також замовлення, будь ласочка, робіть у них. А я, як завжди, щиросердечно дякую кожному із вас за цю прекрасну орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!